На добраніч. Привіт. Слухай, оцей термос, що в мене є, це є чеський термос. Ну, кружка термос. Щоб було зрозуміло, я в 7-й годині ранку роблю каву. Я приїжджаю, ну, до 8-ї збираюся, на 9-ту я приїжджаю на роботу. В 9-й виключають світло і включають світло в 1-й. До 1-ї години він тримає. На здоров'я. Дуже дякую. Мені ні, мене нема чого шкодувати. Я тебе прошу, якби мені було страшно погано, я би тут не працювала. Я на прибиранні працювала з 4-ї ранку до 7-ї вечора і теж не нила. Важко, ну терпимо. Я не знаю, бо от так виходить. Ну, я ще бачила багато дуже красивих харків'янок. Мені подобається, вінницькі дівчата, мені подобається. Слухайте, ви собі представляєте, в мене директорка, тут прям камера зверху наді мною, і вона дуже любить подивитися, що від тихо будь. І вона дуже любить подивитися, що відбувалося. От уяви собі, я собі така сижу і говорю от сюди. Ну, я це напевно не гарно, але тут дуже багато образків. Чашки. Це перла. Це є чеська імоно кава. В мене є навіть відео, як я п'ю каву з апарату з перла. Це є їхня дуже модна кофе. Дуже дякую. Це є чеська іменно. Це є від їхнього виробника, від їхньої кави, від їхніх кавових апаратів. Я маю сумнів, що ви тут таку знайдете. Дуже дякую. Закипи. Не зірвись, любий друже. Закипів. Так, я ще включу обігрівач на пару секунд. Чайник по факту. Я працюю адміністратором в готелі. А як на смак кава, коли їсиш її з шоколадом? Ідеально. От просто ідеально. От ти їсиш і ти розумієш, що вона смачна. А от коли ти їсиш без шоколаду, ти розумієш, що ти її. Чуєш, їсиш, господи, шоколад один в голові. А коли ти її п'єш без шоколаду, ти розумієш, що ти її п'єш, тому що тобі треба, щоб відкрились очі. У мене батьки. Ні, дивись так. Є Вінниця і є Хмельницький, правильно? І от наше місто, де звідки мої батьки родом, де я кожного року відпочивала, це було на екваторі між ними. Так, солодким виноградом. Я люблю каву з солодким виноградом. Це цікаво, я ніколи не їла. Та не з'їм, я ще тримаюсь. Почекай, не стартуй. Я люблю огірки з чорним шоколадом. Свіжі огірки з чорним шоколадом. Бомба. Взаємно. Ні, в мене немає гіркого винограду на даний момент. Взаємно гарного вечора, ранку, дня, спокійного бажаю. Ото ти збав. Елеон, ні, в нас не так весело, на жаль, але тут колектив, як на диво, прекрасний просто. Просто прекрасний. Вагітна? Ні, я так їм його з 9 років. Ай! З голубими очима гарно написав. Ну це не Вінниця, це виходить Хмельницька область, не Вінницька, Хмельницька область. Просто я пам'ятаю дуже добре, що від мого міста до Вінниці 40 хвилин їхати автобусом. Так. Україна прекрасна. Я вам тепер скажу, що це буде знати весь світ. Вони і до того це знали, але тепер мільйонний раз переконаються. Я не сплю.
Нарнія. Оце от все. Привіт. Я на той базар колись їздив, Ні, наш готель повіє мене забезпечує на ніч. Ну і в загальному наш готель повіє мене забезпечує. Давайте почнемо з того, що зараз є служба ескорту, вільно доступна в соцмережах, в інтернеті і в вільному доступі. Тобто, ну для чого вас цим забезпечувати? Це так само, як викликати таксі. Мені здається, це не складає якоїсь великої тяжкої функції. Це можна зробити самому. Сьогодні я викликала одному мужчині викликала таксі. В кінцевому результаті я йому таксі викликала, він десь спірдолів. І я лишилася з тим таксі, він на мене кліп-кліп, а я на нього кліп-кліп. Він каже, ви сідаєте, я кажу, та я не збиралася, а того нема. А таксі каже, слухайте, а бабелони хто буде платити за те, що я тут стою? Так що ні, ми більше ніколи нікому нічого не викликаємо, бо ще я собі проституток не знімала, дякую. Ой, перепрошую, службу ескорту.